Доброго ранку, друзі! Вітаємо вас! Все, 3 травня, у всіх офіційний робочий день. Тому, поки ви збираєтеся на роботу, пропонуємо вам подивитися огляд найрезонансніших новин. Увага на екран! Травневі свята, як і весілля, без бійок не проходять. У Києві дві компанії відпочивальників влаштували стрілянину. Конфлікт між чоловіками розпочався з бійки, а потім один із розбишак дістав зброю. У результаті стрілянини постраждав один чоловік, його доставили до лікарні. Правоохоронці з'ясовують подробиці інциденту. На Хмельниччині сталася масштабна пожежа. Горів завод поліетиленових виробів. Рятувальників викликали працівники підприємства. Боротися з вогнем приїхало понад 20 пожежників. На щастя, ніхто на заводі внаслідок пожежі не постраждав. Що стало причиною пожежі, встановлюється. А на Одещині чоловік може сісти за ґрати до 12 років через насіння. Він поцупив соняшникового насіння, не повірите, на понад 1 мільйон гривень. 53 мішки зловмисник вкрав зі складу фермерського господарства і закинув у власний автомобіль. Жодних документів на перевезення вантажу чоловік не мав, тож мішки з насінням у нього вилучили, а його затримали. 8 військових загинули в авіакатастрофі в Колумбії. За попередніми даними, військовий літак розбився, зачепившись за телекомунікаційну антенну. Президент країни вже висловив співчуття родичам загиблих. Мега-курйозний випадок стався у Парижі. Арт-дилер забув у таксі картину вартістю понад 1,5 мільйона євро. Уявіть собі, чоловік мав саме зустрітися з колекціонером живопису. Викликав таксі, поклав картину в багажник автівки, а коли доїхав до місця призначення, зовсім забув про неї. А коли згадав, було пізно. Поліція почала пошуки дорогоцінного полотна, втім поки безуспішно. В Одессе прошли митинги памяти, посвященные трагедии, которая произошла 3 года назад, 2 мая. Несколько тысяч человек вышли на улицы. Не обошлось, к сожалению, без провокаций. Так СБУ задержала группу местных жителей. Их подозревают в подготовке терактов и диверсий. На Куликовом поле находилось целых 3 тысячи полицейских, которые обеспечивали безопасность. Они получали 2 сообщения о минировании площади в течение дня. К счастью, это оказалось неправдой. Люди приходили с цветами почтить память погибших. Продолжались митинги до самого вечера. Напомню, что расследование трагедии, которая случилась 3 года назад, продолжается до сих пор. Друзі, ну а до нашого ефіру вже вривається наш колега Ярослав Кудзі зі своєю авторською рубрикою «Кримінал в деталях». І цього разу він розкаже нам про небезпечних сантехніків. Ні, це не плід фантазії, а справжня небезпечна реальність. В чому ж там суть цієї проблеми? Дивіться далі. Доброго ранку, з вами «Кримінал в деталях» і я його ведучий Ярослав Куц. Ми починаємо. Ярослав Куц – один з найкращих адвокатів країни. В минулому працював слідчим у правоохоронних органах, знає про злочинців все. Одружений, виховує 2 дітей. У вас на кухні потекли труби і ви терміново викликаєте сантехніка. Будьте обережні, бо труба може бути вам. Дядько з інструментами може виявитися злочинцем. Просто зараз ми розповімо вам всю правду про сантехніків-аферистів. Десятки пенсіонерів ошукав житель Донецька. Він приходив до їхніх помешкань, представлявся сантехніком і лякав бідолашних бабусь та дідусів, мовляв, ви затопили сусідів. При цьому пропонував вирішити проблему за гроші. Як же ж діяла його схема? Насправді ніякого потопу не було. Названий сантехнік проходив до кухні господарів і, поки ті не бачать, розливав на підлогу воду, переконуючи людей в тому, що в них тут течуть труби. За заміну комунікацій вимагав кругленьку суму. А хто відмовлявся давати гроші, погрожував перекрити воду. Так і виходить, що старенькі платили за справні труби. У вас, може, і справді прорвало кран на кухні, і ви правильно зробили, що терміново викликали сантехніка. От тільки він з вас здере чимало грошей, і не факт, що якісно полагодить той кран.
Сантехнік-шарлатан ніколи не знехтує можливістю заробити на вас. Придумує, що для ремонту того ж крану треба багато недешевих деталей. Та ще й за свою роботу накине зверху. У результаті ви заплатите серйозні гроші, а вже через кілька днів кран на вашій кухні знову вийде з ладу. А все через те, що сантехнік зробив свою роботу аби як. Ніякі скарги вам вже не допоможуть повернути свої грошові кошти. Друзі, увага! Остерігайтеся сантехніків-крадіїв. Зранку вони полагодять вам труби, а ввечері вдеруться до вашої оселі і обчистять її. Так працювала банда у Запоріжжі. Один приходив до потенційної жертви на розвідку під виглядом сантехніка. Говорив із господарями, типу перевіряв там щось, а заодно придивлявся до самого помешкання. Оглядав дверний замок і перевіряв наявність сигналізації. Квартира підходить? Ввечері він разом із спільниками-бандитами вламувався у дім, і вони виносили звідти усе, що бачили. А в Києві підлітки розіграли цілу виставу для того, щоб розвести мешканців багатоквартирного будинку. І тут не обійшлося безпідставного сантехніка. Дівчата спеціально ходили по новобудовам, де сусіди один одного ще не знають. Вони грали сусідок, переодягнувшись в домашній халатик. А хлопець, який ходив із ними, перевдягнувся в робочу форму і прикидався сантехніком. Людям розповідали казку про те, що, мовляв, вони проживають поверхом вище. І сантехнік, якого викликали батьки, впорався з роботою раніше. Майстер поспішає, а батьки ще не повернулися з роботи. Тож нещасні дівчатка просили сусідів позичити грошей, аби розрахуватися із майстром. А ввечері казали, батьки віддадуть. Довірливі мешканці давали юним аферисткам грошей, а ті зникали. Друзі, не вірте сантехнікам-самозванцям. Вас переконують в тому, що позапланова перевірка від ЖЕКу? Одразу зателефонуйте до цієї організації, нехай підтвердять прихід майстра. Якщо вам насправді знадобилася допомога сантехніка, викликайте його тільки у перевірених фірмах. Інакше ризикуєте потрапити на великі гроші. Врешті, слідкуйте за роботою сантехніка та й за ним самим також. Бо поки ви на його прохання наліте води, він тим часом може зняти відбиток замка на дверях вашої квартири. А що потім, ви вже знаєте. З вами був Кримінал в деталях. Не дайте себе кинути, бо ми точно не дамо. До зустрічі! А ще будьте максимально уважними на дорозі. Скільки би ми не показували, до чого призводить управління авто в стані алкогольного сп'яніння, все одно такі новини приходять до нас, на жаль, щоранку. Ось дивіться, у Києві сталася також дорожньо-транспортна пригода. Дівчина була п'яною, сіла за кермо автомобіля, вирішила, що вона таки зможе кудись доїхати. Щоправда, чомусь заїхати їй хотілося під землю. Там, як бачите на фото, були якісь будівельні роботи, чи будувався якийсь підземний перехід, наразі не зрозуміло. Насправді, от такі чином вона привернула до себе увагу, одразу ж приїхав патруль поліції. Насправді, дівчині дуже пощастило, тому що вона обійшлася без серйозних травм. І, в принципі, зараз її здоров'ю нічого не зашкоджує. Друзі, ну, насправді, багато аварій сталося в Україні за останні дні, тому огляд з автодоріг до вашої уваги вже зараз. Стали відомі шокуючі подробиці аварії, яка сталася вчора в Києві на проспекті Перемоги. Нагадаємо, таксист на автомобілі Kia, не впоравшись з керуванням, влетів у відбійник. Він загинув на місці. У ЗМІ пишуть, що пасажир таксі, музикант, в автокатастрофі втратив руку. Його в критичному стані доставили до лікарні. Зараз чоловік в реанімації. За словами постраждалого, таксист був п'яним, але він сів до нього в машину, бо потрібно було їхати. А з цих фото одразу зрозуміло, це історія з дуже сумним фіналом. 20-річний хлопець на легковушці не впорався з керуванням, вилетів з дороги і врізався в дерево. Автівка перекинулась, один з пасажирів загинув, ще четверо потрапили до лікарні з травмами різного ступеню тяжкості. Серед них 21-річна громадянка Туреччини. А на Житомирщині водій на легковушці проігнорував попереджувальні сигнали на залізничному переїзді. Їх з пасажиркою ледь не розчавив потяг. Уникнути ДТП не вдалося. Потяг зіткнувся з машиною. Водія зі струсом мозку доставили до лікарні, а його пасажирка в реанімації. Зараз триває досудове слідство.
А в Одесі автомобіль злетів зі схилу і повис на дереві. Водій не впорався з керуванням, і ось така розв'язка. Свідок інциденту розповідає, що почув гучні крики, а потім різкий удар. Цього разу дерева врятували життя водію та пасажирам, зупинивши падіння машини. Ніхто з них не постраждав. Пасажири в столичному трамваї проїхались не з вітерцем, а з вогнем. Старий трамвай-гармошка під час руху несподівано почав горіти. Водій вчасно зупинив транспорт та евакуював пасажирів. Вогонь швидко ліквідували, минулося без жертв. Так, новость, которая на самом-то деле не покажется удивительной вообще никому, я думаю, в России игнорируют требования Международного суда ООН. Ну, это, ух ты, неожиданность какая. В апреле 2017 года суд огласил промежуточное решение по иску Украины против Российской Федерации и обязал Москву обеспечить работу Меджлиса, который ранее российская власть запретила на территории оккупированного Крыма. В МИД России заявили, что Меджлис свою работу восстанавливать не будет, потому что в решении суда, я сейчас цитирую, нет требований Российской Федерации отменить запрет Меджлиса крымско-татарского народа. То есть фраза «обеспечить работу» никаким действием Российскую Федерацию, видимо, не обязывает. Ну, как бы, логика это не их. А, до речі, пам'ятаєте, ми вам вчора в ефірі розповідали про те, що в Росії в ростовському СІЗО помер український активіст Артем Панов. Так ось, після того, як цю інформацію, як ця інформація з'явилася у засобах масової інформації, з Ростова прийшло спростування. Спочатку представники того самого ростовського СІЗО повідомили про те, що Панов живий, здоровий, все з ним гаразд. Ну, а пізніше цю інформацію про смерть спростував ще й консул України Віталій Конарський. Я нагадаю, що Артема затримали ще на початку грудня 2015 року в Ростові-на-Дону. Після того, як він нібито під виглядом біженця намагався перетнути україно-російський кордон, щоправда, сам хлопець неодноразово повідомляв про те, що його силою вивезли російські силовики. Зараз його звинувачують в підготовці до теракту. Акту Панов свою вину заперечує. До речі, на той момент, коли його затримали, йому навіть не було 18 років. У нього були проблеми із здоров'ям, будучи вже в СІЗО. Він неодноразово оголошував голодування. Ну і, до речі, це ще більше погіршило стан його здоров'я. Насправді, я вже заплуталася особисто. Достеменно ми наразі нічого не можемо підтвердити. Якщо дійсно буде якась ще важливіша інформація от стосовно цієї історії з Артемом Пановим, ми обов'язково вам розкажемо. Ну, інформація, яка вже 100%, це те, що Россия пытается слепить террориста из, по сути, 17-летнего на тот момент парня с проблемами и здоровьем. Дело сыпется, но они с серьезным видом продолжают издеваться над гражданином Украины. Это, на жаль, неодноразово такая история. Так, друзья, сегодня вечером будет новый выпуск «Секретного фронта». У них шикарное расследование. Немного позже, всего-то в 20:20, вы увидите полный выпуск, а сейчас небольшой анонс. Це секретний фронт. Від сьогодні більше не буде таємницею. Хто намагається зробити Євробачення інструментом політичних розбірок? Росія в цій гібридній війні використовує шоу-бізнес повній програмі. Як співаки від Росії стають пішаками у таємній грі Кремля? Хочу вірити, що вона не розуміє, куди вона. Ліза. Чому диктатори оточують себе дівчатами-бодігардами? Сексуальний момент теж включається. Та хто хотів смерті українського Стіва Джобса? Хто-то підсипав пісок. Секретний фронт. Тем временем Путин требует прямых переговоров Украины с боевиками. Заявление он сделал на пресс-конференции с канцлером Германии Ангелой Меркель в Сочи. Добавил, мол, Украина упустила свой шанс на реализацию Минских соглашений. Приятно, что Меркель... у него свой мир в голове, наверное. Да. Меркель сразу пресекла подобный ход мысли российского президента и заявила, что никакого нового соглашения по Донбассу не будет. Более того, что она очень недовольна тем, как проходят встречи в нормандском формате. Именно из-за позиции России в отношении из-за отношения Кремля к вопросу. Путин также затронул тему захваченных боевиками украинских предприятий в Орло. По его словам, никто их якобы не отбирал. Там просто введено временно внешнее управление. Ну, интересная позиция. В общем, Меркель подытожила встречу тем, что снятие санкций с Россией возможно только после выполнения Российской Федерации Минских договоренностей. Друзья, больше новин у наших коллег. Далее факты.
Дякую, Петре. Дякую, колеги. Так, насправді, ось Міжнародний валютний фонд вимагає проведення в Україні пенсійної реформи, реформи та, зокрема, підвищення пенсійного віку. Про те, що пенсійний вік потрібно підвищити, і це є головною вимогою МВФ, говорили вже давно. Щоправда, в уряді це не хотіли визнавати. Проте, насправді, підвищення пенсійного віку – це найменша проблема, яка стоїть перед пенсійною системою України. І ось наш шеф-редактор Костянтин Ігнатчук розбирався в проблемі і дійшов висновку, що скоро про пенсії взагалі доведеться забути. Чому? Давайте дивитися. Навіщо Міжнародному валютному фонду наш пенсійний вік? Все просто. Там не хочуть, щоб гроші, які вони нам позичають, просто проїдались в соціальній сфері. Інакше повернути кредити Україна не зможе ніколи. А найбільша у нас соціальна діра – це пенсійний фонд. Зараз у ньому не вистачає 150 мільярдів гривень. І ця дірка буде тільки зростати. За логікою МВФ, чим більший пенсійний вік, тим пізніше людина потребує допомоги держави. Проте пенсійний вік можна піднімати хоч до 80 років, та це не вирішить проблеми. Мені та мільйонам інших людей, які зараз працюють та платять податки, доведеться готуватися, що пенсії не буде взагалі. І щоб це зрозуміти, не потрібно бути економістом, а лише вміти елементарно рахувати. Отже, ні для кого не секрет, що Україна старішає. Тобто щороку дітей у нас народжується все менше, а літніх людей стає все більше. Це означає, що років за 20-25 кожен, хто буде працювати, має за свій кошт утримувати щонайменше двох пенсіонерів. Уявіть, яких розмірів має бути зарплата, щоб її вистачило на соціальні виплати для двох пенсіонерів, на податки та ще й на достойне життя власної сім'ї. Я, звісно, оптиміст, але ж не настільки. За теперішніх умов, враховуючи розміри державних боргів, витрати на війну, темпи розвитку економіки та масштаби корупції, зарплат, як у розвинених європейських країнах, у нас не буде і через 50 років. Дещо полегшити ситуацію має пенсійна реформа, а саме введення трирівневої системи пенсійного забезпечення. Зараз поясню, що це означає, хто ще не знає. Перший рівень реформованої пенсійної системи – це солідарна система. Це, власне, та система, яка зараз і існує. Тобто всі ті, хто працює, платять соціальні внески, з яких і утримують пенсіонерів. Але, як ми вже з'ясували, цих грошей не вистачає. Тому пропонується ввести другий рівень – накопичувальну систему. Це означає, що якась частина зарплати кожної працюючої людини буде зараховуватись ще й на персональний банківський рахунок і там накопичуватись до досягнення пенсійного віку. Весь цей час держава може користуватися вашими грошима, повертаючи із відсотками. Все як у банку. І потім, коли ви вийдете на пенсію, гроші з цього рахунку частинами будуть виплачувати разом із допомогою з пенсійного фонду. В разі, якщо вам ці гроші, так би мовити, вже ні до чого, то залишок переходить у спадок дітям. Але проблема в тому, що ця система добре працює в країнах зі стабільною економікою. В Україні ж, де роки відносної стабільності межують з роками лихоманки, у підсумку може вийти, що ви не то, що не маєте заощаджень, але ще й заборгували державі. Тому реформатори пропонують підстрахуватись третім рівнем пенсійного забезпечення – добровільним. Тобто на старість ви збираєте собі самі. Правда, це не звільняє вас від обов'язків сплачувати соціальні внески. Але і тут є проблема. Банкопади, які періодично трапляються в Україні, не сприяють бажанню користуватися послугами банків. А тримати гроші під подушкою неефективно і небезпечно. Тому або треба кликати купу мігрантів, щоб вони працювали і платили податки, або створювати для підприємців, особливо дрібних, максимально сприятливі умови, вичищати суди, правоохоронні органи та органи влади від корупції і реформувати пенсійну систему. Власне, все те, що нам так довго обіцяють можновладці усіх без винятку партійних кольорів, але чомусь так і не можуть зробити. Ото таке. Так, а что это у нас утро без зрадоньки? Давайте попробуем раздуть из этого. США решили отложить введение санкций против России. Опа! Причина. В Сенате думают, что Трамп способен отменить санкции ради сотрудничества с Кремлем в вопросе Сирии. Поэтому пока решили не голосовать законопроекты, которые предусматривают введение дополнительных санкций против российских граждан и корпораций. В первую очередь, такие должны были коснуться тех, кто был причастен к кибероперациям во время президентской кампании. Также должны были упорядочить
упорядочить уже существующие санкции против России за аннексию Крыма и поддержку сепаратистов на Донбассе. В итоге решили дождаться окончания расследования по поводу вмешательства Кремля в президентскую кампанию и уже после голосовать законопроекты о санкциях. Посмотрим. Ну а ось тим часом Росія збирається оголосити окупований Крим офшорною зоною для того, щоб вивести його з-під дії західних санкцій. Але чи вдасться їй таким чином обдурити всіх і вся? І взагалі, чи припинила влада окупованого Криму репресії проти кримських татар, як того вимагає суд ООН? Одним словом, все це, серед іншого, ми розпитали у представника Меджлісу у Верховній Раді України Георгія Логвінського. Давайте послухаємо його відповіді. Георгій Логвинський – адвокат, народний депутат України, представник Меджлісу кримсько-татарського народу у парламенті, віце-президент парламентської асамблеї Ради Європи. Кремль перетворює Крим на офшорну зону, аби вивести окупований півострів з-під дії західних санкцій. Відповідний законопроект готується до розгляду у Державній Думі Росії. Про це повідомляє газета «Комерсант». Документ також передбачає суттєві податкові пільги для кримських підприємств та спрощене набуття російського громадянства для їх власників. Чи вдасться Росії вивести з-під санкцій окупований Крим? Росіяни намагаються зробити так, об'яснити всьому світу, що це їх контрольна територія. І, в общем-то, українці самі навіть відмовилися від цієї території. Що на сьогоднішній день відбувається? Так звані блокади, банківські блокади. Ми знаємо, що там немає ніяких банківських, навіть російських банків там немає. Це блокади зв'язані з транспортировкою. На сьогоднішній день, по моїм заявленням, 10 кораблів задержано, 4 арестовано, один вже конфіскован. Відповідно, бажаючих пойти в Крим не так уже много. То же самое происходит и в экономической сфере, потому что нарушение международных санкций влечет за себя достаточно серьезную и ответственность не только у нас, а на Западе. Поэтому они пытаются сыграть на что? На то, что деньги решают все. То есть мы вам дадим дополнительный заработок, а вы взамен будете нарушать санкции. Поэтому в данном случае, я думаю, что это очередная попытка как-то завернуть какие-то такие идеи, но де-факто я уверен, что не получится. За украинским законодавством сьогодні Крим є вільною економічною зоною із низкою податкових та митних пільг. Вона діятиме до 2024 року. Чи потрібна українцям вільна економічна зона Крим в умовах окупації? У нас дійсно є два профільних закони по питанню окупованої території Криму. Это закон об правах и свободах на временно оккупированной территории, а второй – о свободной экономической зоне Крым. Сам закон был принят не этим парламентом, а предыдущими парламентами. И что там было применено? Там были применены некие схемы, которые, скорее всего, депутаты прошлого созыва хотели применить с целью определенного заработка. Ну, например, товары, произведенные в Крыму, не облагаются налогом, а могут продаваться без налога на территории подконтрольной Украине. Да? Через схему добывательской переработки, толлинга и т.д. и т.п. Все эти схемы мы заблокировали, и они не работают, и они даже не начинали работать. Россия мусить зняти заборону на діяльність Меджлісу кримсько-татарського народу в окупованому Криму. Таке рішення у справі «Україна проти Росії» 16 квітня ухвалив суд ООН в Гаазі. Чи виконує Росія рішення суду ООН? Я хотів би зрозуміти, що це далеко не перше рішення. Первое решение вынес Европейский суд по правам человека. Это было за день до референдума, который обязал и Россию, и Украину удержаться от любых действий, которые могут нарушить нормы конвенции, в том числе на свободу перемещения, на свободу жизни, на справедливый суд и далее, далее, далее. Соответственно, Россия не исполнила это решение суда. То есть если одна из сторон юридического спора не выполнила решение суда, то и дальнейший спор уже тоже будет строиться на позиция того, что эта сторона не выполняет указанное решение. То же самое происходит и здесь. Для нас в Крыму не существует принципа законов. И мы не ожидаем, что в этом беспределе они вдруг начнут слушаться каких-то там международных судов. Подробнее так. Ситуации вокруг Крыма, которые хотят превратить в такой себе офшорный рай с маленьким налогообложением и хитрыми схемами ухода от внимания международных органов, с этим всем разбирался наш коллега Тарас Шако. Смотрите. Чого тільки не обіцяла російська окупаційна влада в анексованому Криму. І перетворити його на Лас-Вегас, набудувавши ігрових казино, і швидко звести Керченський міст, і збільшити потік туристів, і ще багато чого. Але за 3 роки окупації жоден із заявлених мегапроєктів так і не був
реалізованим. Зараз, по суті, настрої в самому Криму такі депресивні, готелі порожні, міста порожні, інфраструктура, особливо каналізація, водогони занепадають. І тут треба на кінець цього року або пропонувати якийсь рецепт, або Крим вибухне сам. Вже на рівні побутовому ставлення до росіян дуже тяжке. І ось у Держдумі Російської Федерації придумали нову фішку – внести зміни в законодавство, аби перетворити анексований Крим в дику офшорну зону. Крім традиційного для офшорів розширення податкових пільг, на півострові хочуть дозволити діяльність без ліцензії іноземним банкам, пенсійним фондам, а також страховим і брокерським компаніям. Нововведення також передбачають отримання російського громадянства, якщо інвестор придбає облігації Криму на суму від мільйона євро. Також в анексованому Криму російська влада планує ввести механізм трастів, коли бізнес передають в розпорядження третьої особи, але прибуток все одно отримує кінцевий власник. Це забезпечить анонімність інвесторів, після чого вони мають завалити окупований Крим грішми без страху потрапити під санкції. Принаймні, на це розраховує Кремль. Ніяких іноземних інвестицій на території Криму не буде, тому що, як відомо, 100 країн у світі вважають її анексованою територією України і поширюють на неї режим ізоляції. Ті 10 країн, які підтримали Російську Федерацію під час голосування 27 березня в Генасамблеї ООН, Венесуела, Болівія, Сирія і так далі, не належать до країн-інвесторів. Наміри Кремля приховати кінцевих власників компаній суперечать боротьбі з офшорами Великої Двадцятки, членом якої є Росія. Але сподіватись, що країна, яка віджимає чужі території, буде враховувати якісь там міжнародні зусилля, марно. Тож для чого ще, окрім як для обходу санкцій, Росія може використати офшорні умови у віджатому Криму? З одної сторони, просто російські, як би, околовласні бізнесмени хочуть мати таку офшорну дірку, через которую выводить капитал и заводить. То есть это просто их поле для махинации небольшое. И немножко сыграть в игру, сделать вид, что они пытаются развивать Крым. На самом деле России не нужно 2 миллиона населения в Крыму. Им нужна военная база и люди, которые ее обслуживают. Это 600-800 тысяч человек. Это то, что Крым легко удержит, то, на что хватит и воды, и электричества сейчас. То есть они фактически из Крыма стараются выдавливать лишних людей. Водночас експерти додають, дехто таки захоче скористатись офшорним режимом Криму, аби заробити грошей. За 3 роки окупації вже були випадки, коли іноземні кораблі, попри санкції, запливали торгувати в кримські порти. Нині 10 таких кораблів затримані, 4 заарештовані та 1 конфіскований, каже народний депутат України та віце-президент ПАРЄ Георгій Логвинський. Я сейчас готовлю законопроект, абсолютно адекватный ответ вот таким предложением. Это уголовная ответственность за нарушение международных санкций на оккупированной территории. И тогда у нас будет еще одна статья Уголовного кодекса «Каждому желающему подзаработать». Тогда, я думаю, что оценка должна выглядеть следующим образом. Сколько стоит день или год тюрьмы? Это наша территория, там действует наш Уголовный кодекс. На этой территории любые нарушения законодательства Украины являются уголовным нарушением. Експерти одностайні. Ідея перетворити анексований Крим на офшорну зону – вимушений крок російської влади. Утримання Криму обходиться Росії дуже дорого, як і підтримка окупованого Донбасу. Санкції діють, і чим довше вони зберігатимуться, тим сильніше анексований Крим та охоплений війною Донбас будуть бити по кишенях російських громадян. А це ставить під удар найцінніше – рейтинг Путіна. А ось між Києвом та Варшавою знову напруження обурило українське. Міністерство закордонних справ – чергова наруга над українським пам'ятником. У Польщі стверджують, що монумент УПА в Грушовичах був нелегальним, неестетичним і взагалі, мовляв, небезпечним для оточуючих, тому його, власне, і знесли. Також чому Київ та Варшава ніяк не можуть узгодити пам'ятники, історичні пам'ятники, дізнавався наш колега Богдан Амосов. Давайте дивитись. Українсько-польська суперечка навколо пам'ятників набирає нового оборту. Цього разу дійшло до повного руйнування українського пам'ятного знаку на території Польщі. Та ще й за згодою місцевої влади.
26 квітня представники польських націоналістичних організацій розібрали символічну могилу вояків УПА в селищі Грушовичі, котре розташоване майже на кордоні з Україною. Мовляв, звели її тут незаконно. Місцева українська спілка заявляє, монумент зведено на місці, де поховано 12 партизанів УПА. Польський Мінкульт назвав знесення законним. Українське МЗС – відвертою провокацією. 94-го року Україна і Польща домовилися щодо встановлення пам'ятників, пов'язаних із подіями війни і політичних репресій. Згідно з угодою, такі об'єкти можуть бути зведені лише на місці реального поховання з перекладом написів польською мовою і без згадування військових звань. У випадку Грушович об'єднання українців в Польщі неодноразово висилало певні речі, які підтверджують, що на тому цвинтарі є реальні поховання реальних людей, реальних упівців. Натомість польська влада не приймала цього до відома. Це теж є чергове питання, так? Тобто тут багато насправді є юридичних речей, які не були вирішені між Україною і Польщею. Український пам'ятник у Грушовичах вже не вперше піддається плюндруванню. Утім, якщо в попередні рази його нівечили невідомі мародери, то цього разу націоналісти за згодою місцевого війта в рамках буцімто громадської ініціативи. Експерти визнають, дискусія щодо подій Другої світової війни між Україною і Польщею завжди була гарячою. Утім, до схвалення руйнування пам'ятників офіційною владою ніколи не доходило. Якщо говорити про депутатів польського парламенту, їх підтримав колишній депутат руху Кукіз-15, а нині він є депутатом незалежним Роберт Вінніцький. Він голова фактично національного руху, який був в цій організації. І цих депутатів саме підозрюють у їхніх проросійських певних пов'язаннях, хоча дуже, як би скажу, що це досить важко завжди довести. Питання викликає і дата інциденту. Націоналісти зруйнували пам'ятник просто напередодні 70-ї річниці операції «Вісла» – депортації 140 тисяч українців на північ і захід Польщі. Українські журналісти в Польщі вкотре вказують, суперечки із пам'ятниками почалися між Києвом і Варшавою у 2014 році, в рік початку російської агресії проти України. Це всі ми знаємо, що є такий політтехнолог Усовський, який 100 тисяч отримав від Малофеєва, і за ці гроші винаймалися абсолютно конкретні люди з правого радикального середовища Польщі для того, щоб демолювати пам'ятники на території Польщі. Тобто є конкретні прізвища. Чому, наприклад, по цих конкретних прізвищах не працюють польські органи спецслужби? Чому в Україні спецслужби не працюють? Події на польському Підкарпатті не залишили осторонь Київ. Інститут національної пам'яті України призупинив реєстрацію польських пам'яток на території нашої держави. Українські історики вказують, належна реакція Варшави та польської громади на системне знищення українських місць пам'яті відсутня. Між тим, експерти попереджають, що рішення на гарячу голову може ще більше поглибити суперечку. За все потрібно відкласти емоції в сторону і спробувати конструктивно домовитись. Існують уже групи, які дійсно проводять постійні перемовини в ключі того, як мають бути легалізовані. Є неврологічні місця в Україні, де для поляків дуже важливо, щоб вони були функціонували, вони залишалися. Відповідно, не можна шантажувати чи спекулювати. У Польщі вже заявили, що пам'ятник може бути відновлено. Утім, Варшава вимагає спершу провести археологічні розкопки в Грушовичах, аби підтвердити, що там дійсно поховані воїни УПА. Так, время вам посоветовать, что почитать. Обзор прессы от нас. Я рекомендую материал на экономической правде «Сколько стоит вести бизнес в Украине». Для материала опросили почти 2000 представителей малого и среднего бизнеса. Так что это интересно, обратите внимание. Безвіз як бізнес або як задовольнити паспортний дефіцит. Друзі, зайдіть на «Дзеркало тижня», там є стаття автора Віктора Тимощука. Так ось він покроково розписує, що дасть переміщення центрів з видачі паспортів. Як здешевити цей процес отримання закордонних паспортів.
паспортів і багато таких корисних порад. Мені дуже сподобалося, раджу і вам почитати. Так, теперь давайте обратимся к истории. Советская власть практически ни во что не ставила человеческие жизни. Яркий тому пример – то, как проводились испытания ядерного оружия. Операция «Снежок» долгое время находилась под грифом «Абсолютно секретно», и вот сейчас о ней есть возможность поговорить. Надсекретна і наднебезпечна операція з кодовою назвою «Сніжок». Під час випробування ядерної зброї у вересні 1954 року на Тоцькому полігоні, що на Уралі, радіаційного опромінення зазнали 45 тисяч військових і ще щонайменше 10 тисяч цивільного населення. Вперше про операцію заговорили лише після аварії на Чорнобильській АЕС. Деякі матеріали не розсекречені до сьогодні. Як тільки СРСР отямився після Другої світової війни, радянське керівництво розпочало підготовку до можливої Третьої світової. В рамках низки операцій було заплановано випробувати ядерну зброю для прориву оборони ймовірного супротивника. Одне з таких випробувань провели на Тоцькому полігоні на Уралі. Місце обрали не випадково. За рельєфом полігон нагадував ландшафт Західної Європи. В той час вважали, що й Третя світова може розпочатись в Європі. Командування секретною операцією «Сніжок» доручили чотирижди Героя Радянського Союзу маршалу Жукову. З серпня 1954 року до місця ядерних випробувань почали стягувати військових. Про справжню мету операції вони дізнались лише за кілька днів до атомного вибуху. 14 вересня 1954 року настав день Х. О 9:34 за московським часом літак Ту-4 скинув атомну бомбу РДС-2 на Тоцький полігон. Її потужність перевищувала 40 кілотонн в тротиловому еквіваленті, що вдвічі більше, ніж обрушилось на японські міста Хіросіму та Нагасакі. Вибух супроводжувався яскравим спалахом. На небокраї з'явився так званий ядерний гриб. Очевидці згадують надпотужне здригання землі. Зі спогадів керівника операції «Сніжок» маршала Радянського Союзу Георгія Жукова. Когда я увидел атомный взрыв и осмотрел местность и технику после взрыва, то пришел к убеждению, что войну с применением атомного оружия ни при каких обстоятельствах вести не следует. Заміри радіації показали перевищення норм у декілька десятків разів. З піддослідних тварин, яких умисно залишили в епіцентрі вибуху, в живих залишились лише коні та декілька курів. Проте ненадовго у тварин поплавились роги, уся шкіра була вкрита страшними опіками, наче після укропу. Значні опіки та радіаційне опромінення призвели до швидкої загибелі тварин. А як же люди? Військовослужбовці, задіяні в навчаннях, з елементів радіаційного захисту отримали лише бахіли та протигази. А от цивільним, наприклад, працівникам польової кухні в якості захисту роздали звичайні ковдри. Участь у випробуваннях ядерної зброї взяли 45 тисяч військових. До операції «Сніжок» також залучили близько 10 тисяч мирного населення. Усіх без виключення змусили підписати заяви про нерозголошення держтаємниці. Жителів прилеглих до Тоцького полігону населених пунктів евакуювали лише на час випробування. Проте, коли люди повернулись до своїх опромінених домівок, нікого не попередили про наслідки радіаційного впливу. Селяни з дітьми гуляли зараженими радіацією лісами з пожовклим листям, збирали врожай на диво великих ягід та грибів. За півстоліття після ядерних випробувань на території поблизу Тоцького полігону втричі знизилась народжуваність, а немовлята з'являлись на світ зі страшенними вадами. У півтора рази збільшилась рання смертність від серцевих та онкологічних захворювань. Рано померли й майже усі учасники операції. Їм ставили діагнози ішемічна хвороба серця, рак щитовидної залози та лейкемія. Проте у пацієнтів не було навіть найменших шансів на одужання, бо через секретність операції вони не мали права розповідати лікарям про опромінення. До того ж, пацієнти й самі не знали, яку дозу радіації отримали. Майже всі учасники та свідки вибуху атомної бомби на Тоцькому полігоні померли невдовзі після операції «Сніжок». Пізніше випробування ядерної зброї проводились і в інших регіонах Радянського Союзу, зокрема на території Донецької та Харківської областей сучасної України. З 1965 по 1988 роки в рамках секретної програми номер 7 було здійснено 124 ядерних вибухи, з них 117 поза межами ядерних полігонів. Будь-яких даних про вплив цих випробувань на населення в загальному доступі немає.
в ліжку із сучасними технологіями. Як вам таке? Розробники пропонують нам розумну подушку. Більше того, її вже назвали світанковою, оскільки вона вас лагідно розбудить ніжними променями, улюбленою мелодією чи звуками природи. Це подушка, це одразу і гаджет. Вона керується зі смартфона, тому ви спокійно виставляєте собі час, який вам потрібно прокинутися, виставляєте собі режим пробудження, і все, ранок у вас має стати ідеальним, тому що ви забудете про ці нудні дзвінки будильника, вас розбудять прекрасне і легке світло, прекрасна мелодія або спів птахів. Єдиний варіант, як то дійсно не проспати, як все так ідеально, все так чудово. Друзі, зараз дивимося факти, після яких ми повернемося. Дочекайтеся. Спасибо большое. Факты действительно. Наша Алина Шаманская своими шаманскими вопросами всего за 5 минут сумела получить 55 ответов у мэра Львова Андрея Садового. Смотрите. Добрий ранок. Сьогодні мій герой Андрій Садовий. У мене є 55 запитань, а в нього лише 5 хвилин. Андрій Садовий – один з найвідоміших політиків України. Громадський діяч, бізнесмен, міський голова Львова. Закінчив Львівський політехнічний інститут за спеціальністю інженер електронних пристроїв. У 1989-му працював регулювальником радіоелектронної апаратури. Згодом заснував радіостанцію. З 2005 року – лідер партії «Самопоміч». 47 років – одружений. Виховує 5 синів. Пане Андрію, я вас вітаю. Мене звати Аліна. Андрій, дуже приємно. Ви готові починати? Так. Поїхали. Чим ви сьогодні снідали? Вівсяна каша і млинці з яблуками. Найменша сума хабаря, яку вам пропонували? Я думаю, гривень 20, напевно. А найбільше? Найбільше? Ну, писали мільйони. Ви не взяли, тому що боїтеся опинитися за ґратами? А мене так не вчили. Це нечесно. Коли ви востаннє були п'яним? Вчора вечором пив червоне вино. Вас кидали дівчаток? Ну, було таке, але це було таке, знаєте, по-дитячому. Коли ви востаннє чистили картоплю? Минулого року жарив бульбу для малих. Найогидніша риса вашого характеру? Я деколи сварюся. За що ви можете вдарити? Вдарити? Ну, от, коли малий ганяє по хаті і робить безлад, візьму і можу так легенько по дупі його влупити. Найслабше місце України? Це відсутність єдності в українців. А ваше найслабше місце? Це, можливо, недостатня кількість знань, які потребує сьогоднішній час. Що ви не можете дозволити собі придбати, але дуже хочете? Я дуже економний, вредний чоловік, тому я то, що хочу, то я купляю, а то, що мені не потрібно, я не купляю. Гречка чи рис? Гречка. Чому ви не погодились стати головою уряду? А тому що для цього немає підтримки в парламенті. За що хочете попросити пробачення у львів'ян? За те, що я, напевно, міг зробити більше, але не зробив через відсутність фаху, знань, досвіду. А у синів? У синів за те, що я, напевно, недостатньо їм часу приділяю. За що вас любить ваша дружина Катерина? За те, що я є такий, який я є. Слабкість, яку я не можу подолати? Лінь. Якби мене визнали найсексуальнішим чоловіком країни, я б одразу... Зустрівся з дружиною. Раджу вам трішечки швидше відповідати на запитання. Скільки коштує буханка хліба? 5 гривень, 6 гривень, 10 гривень. Вам подобається колір вашого волосся? Так. Оце нормально, що на вулицях Києва лунають отакі от лозунги? Ну, це насправді не є добре, тому що є звукова наруга над людьми, це не потрібно. Ви можете з'їсти лимон і не скривитися? Ну, можна попробувати. Що, весь чи кусочок? Ну, шматок, да. Солодкий. Солодкий. Слухайте, зараз я спробую. Насправді він солодкий. Та де ж він солодкий? Секс, наркотики чи рок-н-рол? Рок-н-рол. Що з вами буде, якщо ви вип'єте 0,5 літра горілки? Дуже погано. Якщо я буду почувати, нікому не раджу цього робити. Перша пісня, яка прийде вам на думку? Чому я не сокіл, чому не літаю? Так заспівайте. Чому? Ні, я не сокіл. Я не маю доброго голосу. У нас є питання від глядача, відеопитання. Ви готові на нього відповісти? Будь ласка. Я зробила ось таке татуювання.
Батько про це не знає. Скажіть, як йому про це розказати? Так, прийдіть і розкажіть. Прямо і все. В сексі головне? Головне – любов. В незручних ситуаціях я? Я можу червоніти. Ви в курсі, що львів'яни поза очі називають вас 50 на 50? Це не львів'яни, це є один чоловік, який постійно створює різні про мене інсинуації. А чому саме 50 на 50, як ви думаєте? Я не знаю. Тобто, коли відбуваються виборчі кампанії, завжди придумують різні схеми, як очорнити людину. Він мав на увазі 50 в карман, 50 людям. Ну так, я таке чув. Навіть на одному телеканалі таке говорили. Я говорю, Бог йому суддя. Ви готові стати президентом України? Для цього треба мати покликання, я на такі речі не готовий сьогодні подати. У якій позі ви спите? На спині, на правому боці. Продовжіть фрази. Мене бояться підлеглі, тому що я? Тому що я можу їх натворити. Я дуже жалкую. Що я невчасно освідчився своїй дружині в коханні. На 80-ту річницю подаріть мені, будь ласка. Мудру книжку. Останні три запитання, які у нас є, вони знаходяться у цьому оригінальному місці. Для того, аби дістати ці три запитання, вам потрібно луснути цю кульку. І що? Це було страшно. Да, ви оригінальні. У далекому 9-му році ваші статки складали 10 мільйонів доларів, а сьогодні? Я ніколи їх не рахував, але я думаю, що в матеріальному плані ми всі стали біднішими. Хочу стати вашою жіною, що мені для цього зробити? У мене є дружина, це на один раз на все життя, сорі. Я ні разу не була во Львові, що я потеряла? Атмосферу, добру каву, випадкові знайомства, можливо, кохання на все життя. Пане Андрію, у вас гарна пам'ять? У мене, поки що не жалівся. Як мене звати? Не згадав, забув, чесно сказав. Ви відповіли на усі 55 запитань, я дуже вам за це дякую. Я вам дякую. Ну що, яке питання вас найбільше вибило з колії? Як вас звати? Мене звати Аліна. А ну от Аліна, так, да, точно. Тепер цей поцілунок будуть довго обговорювати так само голосно, напевно, як і обговорювали ось цю фотографію. Подивіться, галасу наробила в соціальних мережах страшне. Так ось на цій фотографії видно, як священнослужитель Києво-Печерської лаври нібито виходить з автомобіля марки Rolls-Royce, який, до речі, коштує більше ніж 300 тисяч євро. Фотографія з'явилася в спільноті «Київ оперативний». Там написали, що спочатку подумали, що це Uber-таксі, але потім виявилося, що автомобіль зареєстровано на жінку 52-го року народження. Звичайно, там була величезна кількість коментарів. Хтось писав, що це взагалі просто такий ракурс. Священник стояв, автомобіль теж стояв собі окремо. Ну, а от така фотографія, здалося, що ніби як цей священник виходить з автомобіля. Ми достеменно не знаємо. Насправді, я сподіваюся, що журналісти зацікавляться цим запитанням, все ж таки з'ясують, чи це автомобіль, чи дійсно це автомобіль священника. От, але факт залишається фактом і дуже цікавим. Так, друзі, теплеет, пора переходить к важным вопросам, к вопросам закуски к пиву. Выясняется, она может быть небезопасной. Во всяком случае, есть такие мифы. С ними разбирались наши коллеги. Копчена та сушена рибка, горішки і сухарики. Прекрасна закуска до пива. Смачно, але дуже небезпечно. Копчена риба – прямий шлях до онкології. В сушеній рибі – купа глистів, а горішки і сухарики – це суцільна хімія, прямий шлях до раку шлунку. Що з цього правда, а що не зовсім? Давайте розберемось. Копчена риба, якщо вона не домашня, просто отрута. Дим, яким її обробляють, потужний канцероген. Він містить більше тисячі хімічних речовин. Копчена риба призводить до онкології. Всі продукти копчені, сирокопчені, вони обладають канцерогенезом, тому що добавки з нітритом, нітратом і всякими хімічними ароматизаторами є провокаторами неоплазми, в образуванні дисплазії і ракових клеток. Тим більше, що якщо риба прокопчена запахом диму, це вже є канцерогеном. Краще обмежити себе в сумнівних смаколиках, ніж закінчити на лікарняному ліжку. Міф підтверджено. Копчена риба призводить до онкології. Сушена риба смачна, але зовсім не корисна, бо в ній живуть глисти. Так, саме живуть. Вони не померли, якщо риба була неправильно висушена. У сушеній
рибі можуть бути глисти. В сирій, сушені, недосушені можуть бути оставатися лічинки глисту. І не тільки глисти. Справа в тому, що все має витримувати свою технологію. Будемо так казати, що якщо це сушено в домашніх умовах і дати гарантію, що ніяка мушка не відклала туди своїх яєць чи там свої якісь мікроби, бактерії, ніхто не може дати такої гарантії. Тому все має бути якісно обработано або висушено по всім технологіям. Будьте обачними. Якщо не знаєте, де і як її сушили, краще не їжте. Підтверджено, у сушеній рибі можуть бути глисти. Горішки, чіпси і сухарики. Склад на їхніх упаковках злегка натякає. Як наїстеся, можете лікуватися до скону. Їхній хімічний склад може запросто призвести до раку шлунку. Чіпси, сухарики і горішки призводять до раку шлунку. Кругом нас настільки багато продуктів, які можуть викликати рак, що сказати, що дійсно чіпси чи дійсно сухарики викликало онкологію, вам не скаже ніхто. Взагалі не бажано ці продукти вживати. Може викликати гастрит, може викликати ерозії, може викликати стимуляцію секреції, рефлюксну хворобу. Це категорично не бажано. Крім того, вони викликають алергічні реакції. І всякі екземи, всякі нашкірні прояви. Про рак точно не знає ніхто. А щодо купи інших хвороб, інформація достовірна. Побережіть себе, не їжте ці продукти. Спростовано. Чіпси, сухарики і горішки не призводять до раку шлунку, але провокують виразки, алергії та дерматит. Тож тепер ви знаєте правду, а правда така. Копчена риба провокує онкологію. В сушеній рибі може жити десяток других видів глистів, а горішки та сухарики не провокують рак шлунку, але здоров'я вам точно не додадуть. Бережіть себе і гарного дня. Так, друзья, давайте немного о серьезном. Европу может накрыть новая волна терактов. Об этом предупреждает Госдепартамент США. Они говорят, что ИГИЛ, Аль-Каида и связанные с ними группировки на самом-то деле не собираются оставлять Европу в покое. Подтверждение этому последние теракты в крупных европейских городах. Поэтому, если планируете поездки, будьте особенно аккуратны. А если вы планируете у выходные поехать на природу, на пикник, то будьте максимально уважными. Они прокинулись. Я кажу про клещів. Так ось, як від них берегтися і що робити, якщо раптом принесли на собі такий сюрприз додому? Послухайте поради нашої колеги Ксенії Богославської. Маленькі кровососи, кліщі, вони атакують українців. Цього року зареєстровано близько 60 звернень людей до травмпунктів. Це лише офіційно. Насправді цифра набагато більша. Далеко не всі обращаються за медицинською допомогою. Далеко не завжди, навіть якщо людина обращається удалити кліща, це реєструється і подається в відповідні органи, як це положено. За словами завідувачки кафедри інфекційних хвороб Національного медуніверситету Ольги Голубовської, третина кліщів інфіковані бореліями, які призводять до хвороби Лайма. Минулоріч лише за офіційною статистикою в Україні на цю недугу захворіли до 2000 людей. Голубовська каже, що найчастіше люди не своєчасно звертаються до лікарні, тому що або не помітили укус кліща, або свідомо нехтують своїм здоров'ям. Діло все в тому, що всі знають, що при укусі кліща і, можливо, розвиття лаймбореліоза, і дебютують це заболівання з так називаємих, там, помімо температури, тела и всего того, что положено, так называемый первичный аффект, то есть возникновение вот этого красного пятна, кольцевидной эритемы, характерной для этого заболевания. Но надо помнить, что до 20% случаев лаймборелиоза первичного протекает без первичного аффекта. И приблизительно 25% людей не отмечают факт укуса клеща. Тобто людина може навіть не здогадуватися, що її тіло бореться з хворобою Лайма. У чоловіка може все початися просто з нарушення ритму. І вже коли починаєш його детально обслідувати, тоді вже виявляється, що чоловік давно вже інфіцирований, вже давно, це годами може состояние протікати. Проте Ольга Голубовська заспокоює, 80% людей, хворих на лаймбореліоз, піддаються лікуванню. Аби не захворіти, радить дотримуватися правил, які знижують ризик присмоктування кліщів до шкіри. Это
это закрытая одежда, пусть она будет тоненькая, пользоваться репеллентами, осматривать себя. Желательно тоже не броскую такую одежду одевать. Это тоже имеет значение. Если уже клещ присосался, то тоже его, естественно, нужно удалить желательно в медицинских условиях. Если нет, самим можно попытаться этого сделать. Но здесь надо понимать, что даже если вы его удалили очень быстро, дать 100% гарантию, что человек не заболеет, не может. Нельзя. Лікарі попереджають, що укус кліща безболісний, тому людина може навіть не відчути його. Найчастіше паразити кусають ділянки з тонкою шкірою, шию, пахви, ноги. Якщо помітили кровососа, краще звернутися за допомогою до медиків. Якщо ж витягти паразита вдалося самостійно, піти на консультацію в лікарню все одно треба. Одним словом, прислухайтеся до наших порад і пам'ятайте, хочете бути здоровим, загартовуйтеся. Наприклад, можна бігати. Дивіться, більше того, вчені кажуть, що година бігу може продовжити ваше життя аж на 7 годин. Та й взагалі кажуть, що і 5 хвилин вистачає для того, аби попередити велику кількість захворювань, серцево-судинних нападів, всього іншого. Одним словом, навіть якщо будете бігати щоранку хвилин по 10-15, це вже дуже класно буде відображатися на вашому здоров'ї, на вашому організмі. На роботу бігаю, пішла опаздую. Нормально? Ми побігли, тому що зараз буде реклама, потім факти, потім спорт. Але ми прибіжимо, дочекайтеся. Розвінчувати міфи будемо дуже скоро. Для цього ми тут, власне, і є. Слухай, я про інше думаю. А якби тобі довелося поставити якийсь спортивний рекорд, що б це було? Який вид спорту? Ну, я по-прежнему дуже хорош в жорі лежа і когда-то був весьма неплохо в літерболі. Но вряд ли це зачтуть як настоящую спортивну дисципліну. Це не менше. Это правда. План є, мета є. Да, вперед. Не вижу цель, вижу цель, не вижу преград. Ладно, шутки шутками, друзья. Давайте серйозно поговорим о міфах. Є такий міф, що Росія никогда не проигрывала ни одной войны. Этим мифом активно пользуется российская пропаганда, но наш коллега Андрей Булгаров в своей авторской рубрике «Под сомнением» решил все-таки поподробнее разобраться, а правда ли это. Россия не проиграла ни одной войны. Гордо бьют себя кулаком в грудь российские ура-патриоты и советуют тем, кто об этом забыл, заглянуть в историю. Что ж, давайте усомнимся и действительно заглянем в историю. Не превратится ли Россия из страны побед в страну постоянных поражений? Не секрет, что вся история Москвы, а потом и России – это череда нескончаемых войн. Все ее правители в разной степени тяжести страдали идеей собирания русских земель. При этом абсолютно агрессивные действия выдавали за нечто благородное, типа защиты братьев славян. Посмотрите на карту Московского царства и на карту Российской империи. Россия выросла, но неужели вы думаете, что прирост территориями проходил бескровно и добровольно? Захватническим планам сопротивлялись, иногда нанося московитам сокрушительные поражения. В 1514 году Московия с более чем 80-тысячным войском напала на Великое княжество Литовское. Этой орде противостояло 15-тысячное войско во главе с волынским князем Константином Острожским. Ему удалось перехитрить московитских князей и разгромить превосходящее войско захватчика. Москва тогда потеряла почти 30 тысяч человек. Победа под Оршей сделала Острожского самым известным полководцем во всей Европе. Это было тяжелым поражением для Московии, но уже через 44 года она развязала очередную войну, получившую название «Ливонская». Фактически, это была экспедиция по захвату Прибалтики, которая планировалась как блицкриг, а стала одной из самых продолжительных войн, в которых участвовала Московия и в которых она проиграла. А уже в 1609 году разразилась русско-польская война, которая продлилась 10 лет. В результате Московия уступила Польше Смоленскую, Черниговскую и Новгород-Северскую земли и отказывалась от претензий на Ливонию. Более того, польский король Владислав до 1634 года сохранял за собой титул московского царя. Практически одновременно с войной против поляков царь Михаил втянул Московию в противостояние со Швецией. Провоевав 7 лет, царь запросил мира. Так Швеция оставила себе все прибалтийские города, отрезав Москву от Балтики и получив также от московитов щедрые репарации. Следующий громкий военный конфуз случился с Россией в 1806-07 годах, когда российский император выступил на стороне Пруссии и Англии против Наполеона. В итоге, после ряда тяжелых поражений от французов, Александр I вынужден был пойти на заключение позорного Тильзитского мира.
А уже через почти 50 лет Россия развязала конфликт, сопоставимый с мировым – Крымскую войну. Но и эта война была бездарно проиграна. В результате Россия не только ничего не приобрела, но и лишилась устья Дуная и части Южной Бессарабии. По мирному договору ей запрещалось держать в Черном море военный флот, а также строить военные укрепления на Алданских островах и в Балтийском море. И следующее поражение Россия получила также на море. Знаменитая Цусима – русско-японская война. Тогда Япония разгромила российский флот в отместку заранее аннексированные Россией японские территории. 20 век вообще стал катастрофическим для Российской империи. 1914 год. Первая мировая война. Война, которая была поддержана всем российским обществом и началась с небывалой патриотической истерии. А вот закончилась она полным поражением и крушением империи. Ну а сразу после капитуляции Германии в Первой мировой войне уже большевистская Россия вторглась в Польшу, где Красная армия польскими ополченцами была разбита. В результате Польши отошла Западная Украина и Белоруссия. Более того, большевики обязаны были уплатить полякам репарацию в размере 30 миллионов золотых рублей. Однако идея маленькой победоносной войны так и не покинула красных командармов. В 1939 году большевики напали на Финляндию. Но блицкрига не получилось. Финны оказали жесточайшее сопротивление. В ходе зимней войны советские войска понесли потери, составившие более 300 тысяч человек. СССР для всего мира стала агрессором и был изгнан из Лиги наций. Практически ровно через 40 лет, в декабре 1979 года, Москва вновь затевает войну, вводя ограниченный контингент войск в Афганистан. 10 лет бессмысленной бойни не только не принесли желаемых результатов, но и ослабили экономику страны, что в конечном итоге привело к развалу Советского Союза. Уже и современная Россия успела отличиться победоносными войнами. Кровавая чеченская кампания, Грузия, сегодня Украина. Что будет завтра, неизвестно. Но история настойчиво твердит одно, и только упоротые милитаристы не желают слушать ее голос. Да, Россия выигрывала войны, но она проигрывала их всегда, когда нападала первой. Ставьте общеизвестные факты под сомнение, даже если они кажутся непогрешимыми, ведь это ваше право думать. Вже не викликає сумнівів, що наступного місяця українці зможуть їздити до Європи без віз. Саме тому Даша Селфі вирішила піти до Верховної Ради і запитати у народних депутатів, а чи знають вони, які країни входять до Шенгенської зони, але, наприклад, не являються членами Євросоюзу. Вийшов такий дуже цікавий урок географії. Давайте дивитися. Безвиз. Это, конечно, все прекрасно. А вот знают ли наши депутаты, какие страны входят в Евросоюз, а какие в Шенгенскую зону? А прямо сейчас мы это знаем. Пойдем. Безвиз. Я думаю, что мы еще месяц будем говорить о безвизе. Грех не поехать тогда отдыхать. Отдыхать? Планов искренне пока нет. Я никуда не планую ехать. Ну, по крайней мере, сегодня никуда не забираю. Завтра, послезавтра. Ну, возможно, на майские куда-то. Денег накопил, наконец-то, под безвиз. И теперь да? Поеду. Куда? Еще я пока что не решил и не брал пути. Ну, давайте порешаем. На море. На даче. В принципе, в Германии есть недвижимость. Наша зарплата это позволяет, поэтому без проблем. Без проблем, да. Ну, я не могу врать. Замечательно. А вам что интереснее, Шенгенская зона или, к примеру, Арабские Эмираты, Дубай? Я не был в Арабских Эмиратах, мне сравнивать не с чем. Мой отдых – это сон. Сон? Где хотите спать? В Шенгенской зоне или в Арабских Эмиратах? Где хотите спать? В Арабских Эмиратах очень тяжело спать, там очень душно. Я бы поехал в Европу. В Амстердаме был, печенюшки пробовал. Який шим? А с чим печенюшки в Амстердаме продають? А наши так не вставляют, не вставляют. А сколько стран входит в ЕС? Ого, оце вы мне засыпали. Я думаю, около 18. Больше? 25 было? Нет. Сколько? Больше. Хотел сказать 32. 25. 26. Может, аж 27 уже стало. Это какой-то позор. 28. 28, да? Все, вы ответили правильно. Браво. Флаг какой-то страны. Слушайте, ну це треба вам школу йти. Да, Швейцария. Отлично, столица. Многие скажут Цюрих. А я скажу Берн. Класс!
входить в шенгенскую зону? Ні. Ні, ні. Швейцарія входить. Да. Этот флаг знаете? Тут не написано. Не-не-не-не-не. Дайте я посмотрю. Вы сейчас вырубаете журналисту телефон. Норвегия, столица Осло. Входит в шенгенскую зону? Нет. Норвегия в шенгенскую зону не входит. Она входит. Входит, входит, да. Вот это. Исландия. Столица. Рейкьявик. Входит ли в шенгенскую зону эта страна? Нет. По-моему, да. Да. Флаг какой страны? Шотландия, по-моему, или что это? Это даже дети знают. Великобритания. The capital of Britain из Лондона. Входит в шенгенскую зону? Нет. Они вышли. Брексит. Но в Шенген не входили ни разу. Вот там я был. Был. Флаг какой страны? Это что у нас, Италия? Это не Италия. Это не Италия. Вот все почему-то не узнают. Это... Не помню. Честно, не помню. Это оранжевый или красный? Помаранчевый? Да. Кстати, это Мальта, значит. По-моему, Венгрия. Это Мексика, точно. Есть еще варианты. Шотландия, Ирландия, Крыша, Зазон, Нидерланд. Не попал. Подскажи? Да. Ну, подскажите. Подскажите. Подсказывайте. Вообще-то Ирландия, если не ошибаюсь. Столица! Вот вы скажете, я вспомню. Что, Ирландия, Дублин. Входит эта страна в ЕС? Да. А что? Вы первый депутат, который ответил полностью на все. Ой, скорее бы уже утвердили без виз. Я и туда за нее поеду следить. Целую вас, мои хорошие. До встречи. Травневі свята усі проводять по-різному. А ось декілька киян приймали ванну прямо на Хрещатику. Ну, вийшло досить економно, враховуючи, якщо, наприклад, у них теж відключили гарячу воду. Так ось вперше в Україні за ігри у воді найвитриваліші отримали цінні подарунки. Як це було? Давайте дивитися разом. У святкові дні в Києві можливо все. Навіть прийняти ванну на Хрещатику та ще й отримати за це дуже цінний подарунок. Так-так, ви не помилилися. Пролежати у ванні півдня в центрі міста і за це отримати крутий гаджет – водонепроникний смартфон. Така нереальна акція була в Україні вперше. Організатором цих мокрих ігор виступила мережа магазинів Comfy.ua. Люди, які хотіли взяти участь в конкурсі, заздалегідь реєструвалися на сайті. Зі 150 бажаючих організатори відібрали 12 відчайдушних сміливців. І серед них навіть одна дівчинка. Найвитривалішим потрібно було не просто випробувати свої сили і зануритися у воду на 6 годин, але й виконувати всі завдання ведучого. Я думаю, що многие 100% сталкивались з цією проблемою. Тепер телефон не страшно роняти. Умывальники, море, реки, озера и даже в супы. Кияни та гості міста були у захваті від такої події. І не тільки вболівали за учасників, а навіть заздрили їм. Хоча погода радувала учасників, вода холонула досить швидко. Деякі учасники зізнавалися, що сидіти в воді виявилося зовсім не жарко. Але бажання здобути перемогу підігрівало воду. Очень классно, но прохладненько. Замечательно, водичка, супер. Как вы оцениваете свои силы? Досидите так? Пусть решает судьба, удача, ну и может быть немножко карма. Найсильнішими виявилися хлопці Олександр та Костянтин, що змогли витримати всі змагання, за що і отримали омріяний подарунок. Было очень круто. Сначала было очень холодно, поэтому сложно были мысли, чтобы уйти. Но все-таки сила воли была, и поэтому остался до конца. Самый такой, может быть, тяжелый на вытрывались конкурс был на дыхание, но поскольку я ныряю, то мне тоже легко было. В общем, очень классно, очень рад, очень неимоверно. Ранок у Великому місті повернеться одразу після короткої реклами. Дочекайтесь. В
Всем привет! Это «Утро в большом городе». Мы вам рассказываем тут всякие новости. Сейчас настала пора новостей из жизни богатых и знаменитых. Марк Цукерберг, создатель сети Facebook, он решил узнать нецифровую жизнь и отправился на ферму. Там он покормил теленка, поигрался с котиком, покатался на тракторе и даже получил за всю эту деятельность подарки в виде сыра. Естественно, хвастался потом фотографиями у себя в Фейсбуке. Ну, а где же еще? По-моему, отличный выбор. В іншій соціальній мережі. Не менее интересная жизнь у Ди Капріо. Леонардо завел себе новых друзей. Индейцев, настоящих индейцев. Господи, как я в детстве об этом мечтал. Актер присоединился к климатическому маршу в Вашингтоне, где протестовали против политики Трампа, чтобы сохранить окружающую среду. Я не знаю, я бы, чтобы подружиться с индейцами, вообще против чего угодно бы протестовал, но вообще за окружающую среду это важно. Это а хорошо. Ви знаєте, подеякую, що Чак Норріс такий крутий, що коли народився, то сам виніс маму з пологового будинку. Насправді, Чак Норріс – це легенда, але що ми насправді знаємо про життя цього видатного актора? Дивіться далі в нашому сюжеті. Найкрутіше серед найкрутіших – Чак Норріс. Про цього актора вже при житті складають легенди. Кажуть, він настільки крутий, що у дитинстві мріяв стати сам собою, а ставши, настрочив 12 біографій про себе коханого. Подібні жарти про цього актора чули усі. Та що ви насправді знаєте про легендарного Уокера Техаського Рейнджера? Напевно, перше, чого ви не знали про Чака Норріса, це те, що його звуть не Чак, а Карлос Рей Норріс. І дитинство у Карлоса було зовсім не крутим. Його мама була індіанкою з племені Черокі, тато – ірландським п'яницею. Хлопець ріс затюканим та мовчазним, адже дуже соромився свого батька-алкоголіка і маму, котра стільки років його терпіла. Світло у кінці тунелю майбутній актор побачив лише тоді, коли мама Карлоса все ж таки пішла від його горе-татка і вийшла заміж вдруге. Втім, статус невдахи серед однолітків малий Норріс так і не втратив. «Усе змінить армія», – подумав Карлос, і втік до Північної Кореї у воєнний табір повітряних сил США. Там Норріс записався на всі можливі і неможливі секції з бойових мистецтв. І це спрацювало. З кволенького ягня хлопець перетворився на брутального м'язистого жеребчика. Тепер ім'я Карлос було недостатньо крутим для нього. Колеги дали йому прізвисько Чак, і Норрісу воно дуже сподобалося. У кіно непереможного техаського рейнджера у 68-му привів ніхто інший, як легендарний Брюс Лі. Чак познайомився з ним на чемпіонаті з карате і так вразив Лі, що невдовзі той запропонував Норрісу бути його ворогом у фільмі «Повернення дракону». Так Норріс із бійця перетворився на шоумена. Але за кар'єру актора він дорого заплатив. На зйомках фільму Брюс Лі наніс підступний удар по чоловічому достоїнству Чака. Вердикт лікарів був безжальним. Продовжити славний рід Норрісів чоловік ніколи не зможе. Чи то хірурги пожартували, чи Чак настільки крутий, що плювати він хотів на вердикт лікарів. Але уже у наступні кілька років після травми усі дуже здивувалися, коли Норріс забацав 3 дітей двом різним жінкам. А далі був невмирущий кінохіт «Уокер Техаський рейнджер», завдяки якому Чак Норріс нарешті отримав всесвітню славу. Втім, ця людина настільки багатогранна, що всесвітня слава актора для нього – це не грань можливостей. Зовсім скоро зі світила кіно Норріс вирішив перетворитися на письменника. На даний момент він написав уже 12 книжок, 8 з яких – його власні автобіографії. На початку 90-х у бійця, актора і за сумісництвом письменника Чака Норріса було усе, окрім одного. У житті будь-якого крутого хлопця обов'язково має бути неймовірна історія кохання. До неймовірної Чак, звичайно, трохи не дотягнув, але кохання до нього все ж прийшло. Ним стала значно молодша за актора колишня модель Джина О'Кіллі. Норріс одразу закохався у красуню, і все ніби нічого, якби на час їхнього знайомства вона не була релігійною фанатичкою, мамою двох дітей і дружиною інваліда. Втім, як ви вже зрозуміли, для крутого Чака Норріса не існує неможливих завдань. Він без вагань відбив свою кохану у бідолахи, прикованого до візка, і у 98-му одружився з нею. Через 2 роки у пари народилися близнюки, а Чак Норріс засумував.
Він був уже і татом, і актором, і письменником, ще й журнал свій видав. Чим іще можна зайнятися такій талановитій людині? Як відданий чоловік, він вирішив розділити інтереси своєї джини. Чак Норріс увірував і став пастирем Дому Божого, до якого ходила його дружина. Ось так неординарно проживає своє життя легендарний Чак Норріс. Не маючи абсолютно нічого, ні грошей, ні ефектної зовнішності, ні навіть дому, він зумів зробити так, що уже півстоліття про нього говорить увесь світ. А з насмішками увесь цей світ про нього говорить чи ні, яка різниця? Чак Норріс настільки крутий, що йому байдуже. Нескафе Gold – майстерність приготування, що відчувається у кожній чашці. Пам'ятайте про це. Друзья, кто еще обладает хорошей памятью, так это Виктория Бекхэм. Не забыла про день рождения мужа. Ладно, шучу. На самом-то деле, думаю, готовилась. И поэтому с самого утра выложила в Инстаграм фотографию себя любимой с доченькой с подписью «С днем рождения, папочка, твоих двух любимых девушек. Мы тебя любим. Много поцелуев от мамы и Харпер». Но милость же, прелесть. Вот ради этого, наверное, и создаются семьи, чтобы в день рождения все эти поздравляши. До речи, продолжение прекрасного. Ще хвилинка прекрасного. Друзі, з 5 травня Національний художній музей представить виставку «Львів. Союзники». Це проект молодих кураторів Станіслава Сіланцєва та Галини Хорунжі. І ось цей проект відтворює Львів, його атмосферу, його життя і побут 40-х-80-х років. Більше того, в експозиції будуть і архівні матеріали з історії Львова, продукція місцевих заводів та підприємств, твори знакових художників. Виставка, до речі, проходитиме аж до 18 червня, ну а саме відкриття відбудеться о 19 годині вже 5 травня за 2 дні. Интересно, надо будет сходить. Что еще интересно, это сюжет наших коллег, которые решили разобраться с фастфудом. Нет, не наесться всласть, а выяснить всю правду о мифах вокруг этого вида еды. Давайте посмотрим. Фастфуд небезпечний для життя. Він викликає імпотенцію, залежність та навіть генетичні зміни, які призводять до онкології. Що з цього вигадка, а чого справді треба боятися? Зараз розберемось. Вирішили перехопити картоплею фрі? Зупиніться! Фастфуд викликає залежність. Він містить небезпечні смакові добавки, які діють за принципом наркотику. Спробуйте раз, і ви підсіли. Фастфуд викликає залежність. Всевозможные корочки, там, крылышки, картофель фри с запахами всякими там добавками, они содержат глутамат натрия. Он является токсическим веществом для печени, для организма. В большом количестве может вызывать эрозию, язвы желудка, но обладает очень приятным ощущением. То есть выделяется слюна, улучшается пищеварение, настроение. После съеденной пищи человек себя чувствует комфортно и, конечно, хочет еще раз туда прийти. Тож фастфуд – ще той наркотик. Будьте обережні, смачно, але дуже небезпечно. Міф підтверджено – фастфуд викликає залежність. Фастфуд знижує потенцію. Холестерин, який міститься в швидкій їжі, порушує вироблення організмом тестостерону і призводить до імпотенції. Фастфуд знижує потенцію. Вещества, которые получают с фастфуда, влияют на выработку гормонов и на их правильную структуру. В конце концов, мы наблюдаем то, что у мужского пола может снижаться потенция, может снижаться либидо и очень часто проблемы с деторождением. Тож, якщо хочете бути героєм-коханцем не тільки у снах, а й в житті, про бургери доведеться забути. Міф підтверджено – фастфуд знижує потенцію. Посилювачі смаку, стабілізатори і трансжири, які містяться у фастфуді, викликають мутації в клітинах організму, так званих соматичних, і статевих клітинах. Це прямий шлях до раку, а діти можуть народитися з мутаціями. Фастфуд змінює ДНК і викликає рак. Это могут быть внешние физические нарушения, то есть пороки развития конечностей, рук, ног, головы, формы головы. При возникновении мутаций в соматических клетках одна из самых частых возникающих проблем – это проблема онкологии. И це не фільми жаху, а реальність. Рак та мутації – ось до чого може призвести безмежна любов до фастфуду. Міф підтверджено. Фастфуд змінює ДНК і викликає рак. Тож тепер ви знаєте правду, а правда така. Фастфуд може позбавити вас нормального сексуального життя, викликає залежність, а ще може призвести до зміни ДНК та навіть онкології. Будьте обережні з улюбленими продуктами. Гарного дня! Nescafe Gold – кава від експертів. А експертами в личній житті можна вже вважати не кого-нибудь, а принца.
Уильяма и Кейт Миддлтон. Все время путаю этих принцев. Они вместе прожили уже 6 лет. Душа в душу. В семье двое детишек. Принц Джордж и маленькая принцесса Шарлотта. Ну, не знаю, прелесть. Недавно, правда, был скандал, что принц отрывался в Швейцарии с моделями. Ну, так кто там праздновал 6-летие супружеской жизни? Просто на их фоне танцював. Нічого до такого немає. До речі, 6-та річниця. Яке це весілля, цікаво. Та я зараз буду шукати, дивитися, гуглити. А ви поки що подивіться хороший гороскоп. Його готує плідно і сумлінно наш Веніамін Вигарчук. Увага на екран. Доброе утро, это хороший гороскоп. Поехали! Овны, не водите сегодня детей в магазины игрушек. Если они чего-то захотят, то все, не отвертитесь. Тельцы, побалуйте себя завтраком в постели. Только сильно не увлекайтесь. Близнецы, запомните, дом – это не место для игр. Для этого есть улица. Хотя, кому я это говорю? Раки, сегодня у вас будет отличное настроение. Даже в обычных местах вы сможете от души повеселиться. Главное, чтобы компания хорошая была. Львы, если у вас дома есть животное, то не смотрите сегодня фильмы про собак. Не надо. Девы, сегодня вам вообще должно быть не до романтики. Погоду видели? Не рискуйте. Весы, любите покушать ночью? Главное, не делайте этого во сне. Это не очень полезно. Скорпионы, куда бы вы ни пошли, обувайте шипованные ботинки. Это вам очень поможет. Стрельцы, не забудьте сегодня отдохнуть. Присядьте на кресло и расслабьтесь. Только смотрите, чтобы рядом друзей не было. Козероги, если вам сегодня будет грустно, езжайте на заправку. Уверяю, там есть чего поржать. Водолеи, захотелось танцевать? Танцуйте, ни в чем себя не сдерживайте, ведь танец – это состояние души. Рыбы, вам нужно больше работать. Хватит зарабатывать эти смешные деньги. Он даже ребенок не выдерживает. Гороскоп и Вениамин Вигарчук. Пока! Нескафе Голд від майстрів своєї справи для справжніх поціновувачів. Ну, а для цінителей Кіари Делавінь следуюча фотографія. На днях 24-летняя топ-модель прийшла на бал в очень интересном образе. А на волосы состригла, ну, на самом-то деле сбрила под ноль для съемок в очередном фильме. Но как-то без челочки девушке скучно, и поэтому она сделала ее краской прямо на черепе. Черт, жалко Казарина нет, такая идея пропадает. Прямо сейчас бы нарисовали. До речі, ще про жінок і про жіночу дружбу. Ті дівчата довели, що навіть закохавшись в одного і того самого хлопця, це не здатне зруйнувати їх справжню дружбу. Все ж таки вона існує чи ні? Давайте дивитися. Говорять, що жіночої дружби не буває. А якщо буває, то закінчується там, де з'являється чоловік. Ці голівудські дівчата доводять зворотні. До вашої уваги, топ-подружок, які зустрічалися з колишнім подруги, а потім залишилися дружити. Дивуйтеся! Кейт Хадсон і Камерон Діас.
Ці подружки свого часу не встояли перед чарами бейсболіста Алекса Родрігеса. Першою в Тенета Ловеласа потрапила Кейт Хадсон. Вони зустрічалися майже рік і навіть про весілля думали. Та Родрігес виявився такою гулякою, що акторка передумала пов'язувати своє життя з чоловіком. Гіркий досвід Кейт чомусь не застеріг зіркову подружку Камерон від такої ж помилки. Діас закохалася в бейсболіста і весь час намагалася йому допомогти, а невдячний чоловік не оцінив цього і покинув зірку. Та сама Кейт, здається, не тримає зла на безпринципну подружку. Акторки продовжують спілкуватися і досі. Дженніфер Еністон і Кортні Кокс. Подружки на екрані та подружки у житті. Так про них говорять вже багато років. І хоч у фільмі Рейчел і Моніці нікого було ділити, у житті вони мали необережність закохатися в одного чоловіка. Музикант Адам Дуріц зустрічався з обома подружками та дякувати, що роман ні з Дженніфер, ні з Кортні довго не тривав. І дівчата навіть не думали сваритися, було б через кого дружні стосунки псувати. Дрю Берімор і Гвінет Пелтроу. Свого часу ці суперподружки кохали одного чоловіка. Наприкінці 90-х на знімальному майданчику доля звела Дрю Берімор і Люка Уілсона. Красень швидко окрутив акторку, і між ними зав'язалися романтичні стосунки. Та от біда! У чоловіка закохалася і ліпша подруга Дрю – Гвінет Пелтроу. І ніякі дружні почуття не завадили їй закрутити роман з актором. Зараз жодних образ між жінками немає і бути не може, бо стільки вже води утекло з того часу. Тейлор Свіфт і Селена Гомес. Відносини цих дівчат можна назвати по-справжньому дружніми. Та така прив'язаність подруг все-таки не завадила заглядатися на одного хлопця. Тейлор Лотнер зачепив увагу спочатку Селени Гомес, а потім і Тейлор Свіфт. Не посоромилися зустрічатися з колишнім подружки. Та стосунки дівчат з молодим красенем були настільки короткими і несерйозними, що вони навіть за волосся одна одну не потягали. Тейлор Свіфт і Кара Делевінь. Модель Кара Делевінь якийсь час зустрічалася з музикантом Гаррі Стайлсом і пережила тяжкий розрив. А Тейлор замість того, щоб підтримати приятельку, сама собі інтрижку з Гаррі закрутила. Стосунки пари тривали хоч усього декілька місяців, та ситуація, погодьтесь, неприємна. Та сама Кара не ображається на Тейлор. Здається, роман з одним хлопцем навіть зблизив подружок. Як бачите, жіноча дружба може бути довгою і вибачати одна одну дівчата уміють. Та які образи, коли мова всього лише про чоловіків. Люди, що ж відбувається? Над зв'язками здіваються. Фотоньку вже в інстаграм не виложи. Вон Хлоя Кардашьян в собственний інстаграм виложила фотографію себе любимої, на неї в суд подають. Тому що виясняється, вона нарушила авторські права фотографа, який делав этот снімок. І від неї требують 150 тисяч доларів. Вот. Самой надо на фотоапаратик этот селфі делать, і тоді надежнее буде, безплатно. І ніяких претензій ніхто. Да. Друзі, довершений смак ранкової кави надихає насолоджуватися кожним моментом. А ось зірки не перестають дивувати нас і розкривати подробиці свого життя. Так ось, чим здивували Селін Діон, Кім Кардашьян та Дженніфер Лопес у своєму інстаграмі, дізнаєтеся вже зараз. Зірки теж люди і люблять хизуватись в інстаграмі своїм життям, що їдять, де відпочивають, як і з ким проводять час. Тільки найсвіжіше. Поїхали! Олександр Педан. Напередодні телеведучий поділився кумедним знімком, де його вкусила за палець коза, та підписав «Догрався». Ох, уже цей Педан, як не олені у нього в інстаграмі, то кози. Невже Сашкові так не вистачає друзів? Селін Діон. Днями співачка виклала знімок із трапу літака, де вона на височенних підборах в ботфордах по вуха, і підписала «Захоплююча подорож в Нью-Йорк, залишайтеся з нами». Добре-добре, але ці ботфорди мені так щось нагадують. Точно, татко в таких рибалити ходить. Напевно, в Нью-Йорку дощі. Арнольд Шварценеггер. Нещодавно актор вирішив покататися в Парижі на велосипеді та поділився цим щастям в своєму інстаграмі, підписавши «Фантастична подорож на велосипеді через Париж». Фантастична? Серйозно? Це ти, Арнольде, нашими київськими дорогами не їздив, запам'ятав би на все життя. Джастін Бібер. Канадський співак похизувався своїми новими коштовними зубами, за які виклав, до речі, аж 15 тисяч доларів. Зроблені з рожевого золота, оздоблені світло-рожевими сапфірами. Тепер бажаючих дати по зубам Біберу буде втричі більше.
Дженніфер Лопес. Зірка продовжує радувати своїх прихильників знімками у відвертих сукнях. І з кожним разом вони все прозоріші і прозоріші. Спасибі усім болівальникам, прокоментувала Лопес. Та з такими сукнями, Дженніфер, уболівальники твої навіки. Кім Кардашян. А ця зірочка не переймається, яку сукню одягти. І знову виклала пікантний знімок в бікіні та підписала. Агов! Агов, шанувальники, лайків мені побільше, лайків! Та схаменися, Кім, діти ж на тебе дивляться. Наталія Могилевська. Українська співачка не пасе заднік і поділилась напередодні з шанувальниками в інстаграмі спокусливим фото і сміливим декольте. Молодець, Наталечка, ми також за вітчизняний продукт і нам є що показати. На цьому все, а завтра буде більше. Ставте лайки! 21-летняя Йованна Вентура, это испанская модель, выложила фотографии, где она отлично проводит время с вот такой вот очаровательной свинкой. 60 тысяч лайков, поклонникам очень понравилось. Смотрите, как они отлично там копаются, что-то подрывают куст. Ну, давайте так, я честно скажу, я в Одессе на дискотеках тоже видел красивых девочек с такими хряками, но почему-то фотоньки их не вызывают такого ажиотажа. Но... Друзья, я вам в свою чергу хочу лишь нагадать, Нескафе Голд, кава від експертів. Друзья, актер, комедиант Джек Блэк. Он когда-то был хулиганом, был бунтарем, его выгоняли из высшего учебного заведения, но в итоге он известный актер, комедиант и вообще успешный человек. Смотрите его историю в нашем сюжете. Він не вірив ні у що. Ні в кохання, ні у Бога, ні у власний акторський талант. А в результаті Джек Блек став успішним актором, щасливим сім'янином і постійним відвідувачем недільної служби у церкві. Що ж змінило цього колись злого, пухленького коротуна? Злість у серці малого Блека зародилася у ранньому дитинстві. Його мама – тиранічна іудейка. Спочатку затягла та зробила релігійним фанатиком татка Джека, а потім взялася й за синочка. З того часу хлопця мало не силою тягли до синагоги та змушували співати у церковному хорі. У ньому зародився дух протесту. Не раз Блек тікав зі служби, валявся по підлозі, імітуючи, що в нього вселився диявол, та кричав, як навіжений, що він атеїст. Через деякий час терпіти тиранію праведної дружини набридло і батькові Джека. Тож, коли синові виповнилося 12, чоловік зібрав речі і хотів чкурнути якнайдалі від своєї благовірної. Блек-молодший скористався моментом і накивав п'ятами разом з татком. Вони разом переїхали в інше місто, де у Джека остаточно зірвало дах. Він зв'язався з поганою компанією, з якою ходив по вулицях, крав чужі автівки, а між тим гамселив усіх, хто попадався під руку. У цей же час в школі він познайомився з Данею Хайден. Дівчина єдина розгледіла у злому, норовистому підлітку хорошого, розумного, талановитого хлопця. Втім, Блек почуттів Тані не поділяв. Дізнавшись про те, що дівчина у нього закохана, Джек, у якого слово «кохання» викликало ті ж асоціації, що і церква, став кипкувати з подруги. Тож не дивно, що не пройшло й кількох тижнів, як Таня послала цього черствого недотепу до дідька. Дивлячись на такий собі спосіб життя свого сина, Блек-старший зрозумів, що дуже скоро його чадо може опинитися у в'язниці. Тож батько Джека вирішив знову почати усе з чистого листа. Вони знову переїхали, цього разу до Франції, а шляхи Джека і Тані розійшлися до 2005 року. Хайден пішла по стопам відомого татуся та стала відомою віолончелісткою. А Блека батько силою запхав в університет – на факультет психології. Втім, дуже швидко хлопець профукав і цю можливість. Через погану дисципліну та прогули Блека-молодшого поперли зі стін вузу. Напевно, якби цього не сталося, ми б і досі асоціювали слова «Джек» та «Блек» лише з відомою грою у карти, а не з відомим актором. Покинувши інститут, хлопця занесло у театральну школу, де треба сказати, він думав, що ненадовго. Втім, викладачі розгледіли у пухкенькому кучерявому хлопцеві талант актора. Особливо комічного. Тож вже зовсім скоро Джек Блек став брати участь у багатьох відомих театральних виставах та навіть співати у мюзиклах. Звідки Джека і забрали у Голлівуд.
Джек Блек славиться своїми комічними ролями у кіно. Після однієї з них у «Школі року» актора навіть номінували на «Золотий глобус». Так само, як і після романтичної комедії з Кейт Вінслет «Відпустка по обміну». Але довгий час кохання актор грав лише перед камерою. Він все ще не вірив в почуття. І єдиною дівчиною, яка коли-небудь зізнавалася йому, що любить, досі залишалася Таня Хейден. А весною 2005-го вони зустрілися знову, випадково, на черговій вечірці. І цього разу за Танею бігав та благав про зустріч Джек. Доля посміхнулася акторові, і Хейден погодилася. А через 4 місяці вона вже носила його прізвище та дитину. Зустріч з Танею змінила Блека. Він став м'яким та люблячим чоловіком, хорошим батьком і навіть не боїться більше завітати до церкви разом зі своєю дружиною та двома дітьми. Зараз Джеку майже 50. Вони усе разом з Танею. І каже, сам чоловік закоханий, як і багато років тому. Друзья, я за справедливость, и поэтому для справедливости нужно, чтобы не только я с вами делился новостями, но и вы со мной. Поэтому на сервисе Укрнет есть специально обученный почтовый ящик, вот он на ваших экранах. anton.ranek.sety@ukr.net. Пишите, ждем, будем отвечать. И в будь-який момент вы можете зайти на наш сайт ranok.sety.ua. Там зібрані авторські матеріали, повтори наших ефірів, дуже багато цікавої корисної інформації. А ще я хочу вам нагадати, якщо раптом ви забули, як будете планувати свій маршрут, пам'ятайте про те, що Хрещатик перекрито у зв'язку із заходами до Євробачення, тому майте це на увазі. Ходіть пішком, друзі, тим більше, що погода хороша. Сьогодні вже за окном в Києві плюс 7, буде, скоріше всього, плюс 17. Так що, по даним Синоптик.ua, все це обійдеться без опадів, тому все має бути добре. Ну і прекрасно, гарного дня. Побачимося завтра о 6:30.